результату ми є полку Азоврук. Наразі знаходиться в Маріуполі на Азовсталі. Стоїть на варті Маріуполя та всієї України. Тому ми, діти військовослужбових, закликаємо усю світову спільноту допомогти звільнити мого тата та його побратимів. Від початку війни мама більше не усміхається. Вона постійно плаче, бо переживає за тату. Я прошу весь мир, пожалуйста, спасіть моєго любимого дядю Олешку і його друзів з Азовсталі. Ми дуже хочемо, щоб вони повернулися в нашу любиму країну Україну. Шановний президент Туреччини, пане Ердоган, допоможіть, будь ласка, врятувати мого тата та його побратимів з Азовсталі. З ним що станеться, я не пробачу. Спасіть моєму папу, спасіть Маріуполь, спасіть всіх, папу, пожалуйста. Все, хто має власть і можливість, призиваю вас дати гарантії для безопасної евакуації всіх людей з Азовсталі. Відкрите, будь ласка, захисники Маріуполя. Я дуже прошу, не бросайте їх там. Будь ласка, врятуйте нашого тата та його побратимів. Послухайте нас, дітей, допоможіть самі. Мрія кожної дитини, щоб рідні повернулися до нас. Слава Україні! Не залишайте ось таких діточок без батьків. Доця, скажи, про що ми Боженьку просимо? Пух, спасибі, папочко. Кожного дня ми благаємо, врятуйте, Господи, врятуй нашого таточку, ось ця маленька дитина. Почуйте нас, будь ласка.